Волонтерська робота не припиняється. Будемо говорити про благодійний фонд, який вже працює давно. І людина, яка цим займається, яка опікується цією роботою, а вона зазнала вже і втрат, і перешкод, але стоїть на своєму і продовжує робити усе можливе, аби в Україні панував мир. Тож, до нашої студії ми запросили засновника благодійної організації «Благодійний фонд «Зорі Дніпра» Артема Підгорного. Артеме, дякуємо, що прийшли. Добрий день. Справді, багато чого вдалося вам зробити, і це такий нелегкий шлях. Він починався з малого і перейшов до більшого, так? Так. Що вдалося вам, на ваш погляд, зробити такого от прориву, який про раніше ви би навіть не мріяли і думали би, що ну не зроблю, а зараз можете? Найголовніше, що я зміг зробити, я вважаю, і це... Ми уклали у фундамент нашої організації, це змінили сприйняття людей після початку війни, змінили сприйняття людей, що не тільки військовим потрібна допомога. Це було зробити дуже складно, оскільки з усіх медіаресурсів звучить одне й те саме. Допомагаємо військовим, все на фронт, все для фронту. Дуже велика кількість людей, яка наразі потребує допомоги. Це, у першу чергу, рідні тих, хто воює. Про цих ніхто не подумав. Ті, кого вимушено переселили. Ті, у кого не було вибору, але в них нема житла, і вони переїхали. І наші бабусі, дідусі, хворі, літні люди. І до того люди страждали. Так. І мали дуже маленьку пенсію, на яку, можливо, ніхто би і не вижив. Але якось намагалися. Так, зараз стало ще трохи складніше, і тому саме наша організація займається виключно допомогою всім, крім фронту. Тобто ми лікуємо військових, які сюди потрапили, але ми не придбаємо там гелікоптерів, квадрокоптерів, супутників і так далі. Артем, а от скажіть, люди ж розуміють, так? Розуміють ту складність ситуації, яка виникла в Україні, вже зараз вона ще поскладнилася, а яка була раніше. І все одно Україна збирає кошти своїм власним, з власними можливостями. Тобто держава, то само собою, так? Вона там відпрацьовує те, що потрібно, а тримається... Основна частина на тих волонтерах, які постійно донатять, які постійно знаходять можливості, знаходять підтримки для того, щоб все це працювало як один єдиний механізм. Тобто, я не знаю, розрахунку на це не було, але люди, ось такі українці. І це не може не радувати, тому що це справді велика сила. З приводу тих людей, які справді потребують, які, може, мовчать. От як ви дізнаєтеся, що ці люди, от їм треба, вони би кричали, але мовчать. Дивіться, ми починали одразу, коли почалася війна, ми там згуртувалися своїм двором і створили таку кухню на базі загальноосвітньої середньої школи в місті Дніпро. Нам дозволили це зробити керівництво міста. Ось, і ми почали готувати їжу. І коли ми готували їжу, то до нас стали приєднуватись там інші громади, і таким чином ми стали спілкуватись між великою кількістю тих осіб, які керують ОСМД, ОСББ, кооперативами житловими і так далі. І після того, як ми припинили готувати з декількох причин, одна з причин, по-перше, вже держава врегулювала це питання більш-менш. По-друге, треба готуватись до навчального року. Тому ми це припинили. І наразі у нас є списки, ми ведемо списки всіх людей, хто приїжджає, хто заселяється, у кого є потреби, у кого скільки дітей, у кого які хвороби, тому що ми і ліками допомагаємо, і профільними ліками допомагаємо. І навіть була ситуація, коли ми шкіру пересаджували людині з опіками, попала до лікарні після бойових дій. Тому ми все це ведемо, це веде кожен керівник ОСББ, ОСМД у своєму домі. Все стікається до мене, і ми вирішуємо, як ми рішаємо ситуацію. Угу. Тобто дивитесь, в кого там зараз є які потреби, тобто що ви можете, так? Є ліки, ага, можемо дати ліки. Є можливість
відшкодувати на пересадку шкіри, то ви можете це зробити. Так. Тобто дивитесь уже за потребами, за можливостями вашими. Так, так, так? Звичайно. Чи можуть до вас звернутися люди, які справді потребують допомоги, ну, обійшовши ось ті організації, з якими ви вже співпрацюєте? Ну, я маю на увазі, от, напряму, наприклад, так сказати, Артема, от мені так треба. Чи ви, як ви будете себе поводити? Бо, знаєте, зараз вже багато і шахраїв, які можуть скористатися ситуацією. Дивіться, взагалі-то, по-перше, я не збираю кошти. Отак от прямо. Тобто бувають ситуації, коли кошти реально потрібні. Ми пишемо пост, ми конкретну проблему закрили і все. У нас нема такого, давайте нам гроші несіть, ми будемо вирішати, що з ними робити. Такого нема. Є потреба, ми її вирішуємо. Це перше. По-друге, я дотую благодійний фонд своїми власними коштами здебільшого, оскільки я працюю. У мене є достаток певний, і я можу собі дозволити витрачати певні кошти на благодійність. Тому, якщо людина до мене просто підійде і щось попросить, це буде в моїх компетенціях, і фінансових в тому числі, я задовольню цю потребу взагалі без жодних, ну, з власної кишені. Так, то не будете перепитувати, чи правда тобі треба? Дивіться, тут... Я приїжджаю, я бачу ситуацію, яка складається. Ось не будемо там озвучувати наразі там жодних там закладів і так далі, але от є там лікарня, просить там, треба щось, але нічого писати, давати не будемо, нам там забороняють давати і так далі, і таке є. Добре, я приїжджаю на місце, я дивлюсь ситуацію, я складаю список, що треба, їду просто як фізична особа за власний кошт, придбаю це і все, і це питання ми вирішуємо. Чому так? Тому що, якщо б я діяв як юридична особа, як благодійний фонд, то мені потрібна, звичайно, певна кількість документів. Це офіційний запит, це офіційне придбання. Поки це зробиться, то вже, може, потреба щезнути. Так, так. А ситуація була така, от, вспишка і все. Да? Тому в мене є особисті кошти, які я витрачаю, і є кошти фонду, які ми витрачаємо вже там цільові, там придбуваємо якісь там предмети, речі, які потрібні людям. Артеме, а от як ви думаєте, зараз багато таких людей, які могли би ось так взяти, відірвати від себе? Ну, я справді вас не хочу показати, що нам за приклад, так? Але все одно це, коли людина переходить на інший рівень, а це вже інший рівень, так? Коли людина займається благодійністю, то це вже багато про що говорить. Це психоемоційний стан, насправді. Це до війни я жодній людині не допомагав. Кажу це щиро, відверто. Чому? Чому так змінилось? А я вважав, що всюди шахраї. От просять, от, там, давайте здамо там на лікування цю дитині або людині, або ще щось. І я розумію, що це, от, підсвідомо я розумів, що це шахрайство. А коли я окунувся, і от ти приходиш і кажеш, сьогодні буде роздача хліба, там, роздамо 500 хлібин хліба. І мене бабусі ждуть 4 часа. Ось черга з 200 бабусь, і вони ждуть 4 часа. І коли ти приїжджаєш, вони ще дзвонять там своїм подружкам, вони приходять, і ти їм ведеш хліб. І я розумію, що для них це важливо. Ось. Ну, для мене, ну, 400 хлібин, там, навіть там, навіть по 20 гривень, це там 8 тисяч гривень. Ну, їх можна десь назбирати, там, заробити і так далі. Тобто це не такі великі кошти. А для них це, ну, це важлива частина їх життя. І саме важливе, що ці дії, ну, вони не врятують їх життя, не накормлять їх там на велику там період часу, але вони їм дають надію на те, що вони потрібні. І на те, що є добрі люди. І не тільки це. І те, що державі вони потрібні. Це ж емоційно. Наскільки це емоційно важливо, коли людина розуміє, що хтось потурбувався. Тобто вона завтра не буде думати, що ой, мені тільки померти і все. Тобто в неї є надія жити далі. Так. А це велика справа, яку ви робите. Знаєте, останнім часом дивуєшся, скільки з'являється таких людей, які готові віддати і віддати просто так. Віддати і не думати. І взагалі забути, що ти це зробив. Як то? Твоя рука права, нехай не знає, що вона робить. Так? Тобто, насправді, це такий, як переворот підсвідомості, я би так сказала. Тобто, ну, настільки змінюється світ, і нам що, треба була війна, щоб ми так змінилися, на ваш погляд? Ні, нам потрібна була війна, щоб нас через друшляк перетрусило.
велика кількість людей, яка як жила, так і живе. І це є і серед моїх підписників у Фейсбуці, у мене там 5 тисяч підписників, друзів. Ось, я про всіх все знаю, знаю, що вони просто змінили місце, ну, адресу мешкання, дуже багаті люди, але вони як жили, так і живуть. А наразі відбувається така фільтрація суспільства. І є люди, для яких важливо місце, де ти живеш, країна, де ти живеш, люди, серед яких ти живеш. А є люди, для яких важливе те, що вони живуть і насолоджуються життям. Це виключно вибір кожного. Я жодної людини не осуджую в ніякому разі. Я підтримую кожного, зв'язок тримаю з кожним. Але ну, я даю кожному право вибору. Тобто ти або так рухаєшся, або так рухаєшся. Ось і все. Тобто, ну, просіялись і просіялись. Артеме, пригощайтесь чаєм. Дякую. Хотіла ще, знаєте, запитати з приводу такої фільтрації. Дуже класну тему ви зараз почали, тому що в Україні повинні залишитись справді гідні люди. І та війна, вона, мабуть, таки це зробить. Тобто відсіється і залишаться ті, хто справді хотіли би розвивати цю країну, попри усе, усі негаразди, які тут були і ще будуть. Ми всі це розуміємо, що сил і витримки нам потрібно багато для того, щоб все це пройти. Як ви думаєте, з чого ми повинні формувати нашу державу? В мене, до речі, одна з освіт юридична, тому тут ви зачепили. Ну, по-перше, дивіться, я живу одним днем, і я далеко не впевнений, що нам дадуть відбудувати державу тим людям, які наразі їй допомагають. Це моє особисте. Через те, що я бачу і продовжую бачити, я розумію, що... Але я хочу, щоб моя дитина повернулась, щоб вона тут навчалась, щоб вона продовжила там шлях батька десь у чомусь. І тому я вважаю, що якщо ми хочемо, щоб наша держава почала розбудовуватись, треба... До речі, потім переключусь. Треба тих людей, які дійсно займаються волонтерством, справжнім волонтерством, не волонтерством, а волонтерством справжнім, їх брати за основу їх кваліфікацію до війни, а велика кількість, от щиро тих, хто займається, це доволі успішні підприємці, які мали вузьку спрямованість у бізнесі, які досягли достатніх вершин, які є лідерами по своєму психотипу, і які у своїй галузі являються спеціалістами. І на їх базі щось будувати. А тепер то, що хотів сказати. Угу. Наразі взагалі питання єдиного якогось окна або реєстру співпраці в волонтерських організацій, його не існує. І кожен сам собі десь щось робить. Ось, знаю, там 50 волонтерів. От я там телефоную, там мені потрібні ліки. Хтось, в мене є ліки там, а ти мені дай лопати. Хорошо, в мене є лопати. Так, я йому даю лопати. Так все працює, ви бачите? Все ж само по собі. Так нас більше, тисяча. Більше, звичайно. І якщо б було якесь вікно, куди я міг написати, там, люди там, потрібні там лопати, да? І з тисячі людей, ну, 100% у когось є, і вони там лежать десь у підвалі, там, пиляться, він каже, о, так, найте вам лопати. І було б дуже швидше. Ми ось для Харкова, мій колега кішки для розмінування шукав 2 тижні. Угу. Ось. Ну так, якби було куди звернутися, да, можливо, то це було б, звичайно. Причому так. Тут навіть зачасту питання стоїть не в грошах, не в транспорті, не в логістиці, а навіть у тих взяти нема де. От треба кішки. От ми, ти знаєш, де взяти кішки для розмінування? Де я візьму кішки для розмінування? Знайшли хлопця, який зробив, зварив це, знайшли йому метал. Ну, це але це дуже довго було так. Або люди могли б вже там тиждень тому заїхати в свої квартири. Які зараз потреби, на ваш погляд? От, я знаю, що ви постійно опікуєтесь цими питаннями. Які найголовніші, найважливіші зараз в Україні потреби? Дивіться, я не кажу про військових, це не моя тема, так, я вже сказав. Ми зрозуміли вже, що так. Наразі існує велика проблема в тому, що, по-перше, нема одягу. Одягу справді нема. І це проблема в тому числі, що наразі міняється температурний режим.
ми йдемо до похолодання, тому потрібні теплі речі. Потрібні штани, потрібні кофти з довгим рукавом і так далі. І друга проблема – це взуття. Це взагалі дуже страшна проблема, оскільки ціни на взуття наразі немаленькі. І ти навіть, коли телефонуєш на завод, вони там озвучують там, 1100, 1200, там, не менше, що мені озвучували, ці 1000 гривень за пару взуття. Причому вони всі чомусь думають, що це взуття якесь має бути тактичне, там, розкрашене у цвіт хаки і так далі. Ні, це звичайні кросівки, які потрібні видати пораненій людині, щоб вона могла їх взути, доїхати до військової частини, отримати там форму і піти воювати. Але зачасту, ну, вони там голі-босі, і треба їх якось одіти. Я нікого не хочу образити, не дай Боже, з військових. Я навпаки хочу допомогти. Ось. О, ні, і... ну це зрозуміло, це життя. Ось така ситуація. Угу. Ми частково рішаємо цю проблему. Я придбаваю ткань, ми шиємо ці штани, там щось намагаємось. Кофти – це складніше. Кофти ми не можемо шити, кросівки ми не можемо шити. Ну, вже ж зараз ближче до осені, це ж зараз буде змінюватися погода, і треба думати і дбати про похолодання. Та зараз, якщо холодно не зробимо, ввечері. Так, якщо нічого не зробимо, то все, тоді позамерзають хлопці там і так. Дівчата, і ми тоді нічого взагалі. Ну, це там, так, а і тут же і є тут, теж проблема. І тут, у лікарнях вони в трусах ходять. Ось, на вулицю вже не вийде, виписатися вже не може, протись воздухом подишати, він не може, в ньому йому одягнути нема що. В тапочках вже прохолодно. Пане Артеме, ну, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців і, можливо, звернення. Можливо, також до вас будуть приєднуватись люди і разом зможемо більше, так? Так. Будь ласка. Так. Я до всіх українців хочу звернутися і побажати, по-перше, не дивлячись ні на що, що відбувається наразі у суспільстві, залишатись собою, залишатись людьми. Не піддаватись жодним емоційним станам, які на вас накатуються у період гарних чи поганих новин. Це все життя. І життя нас коректує і веде туди, де ми потрібні бути. Зі свого ж боку хочу звернутися з проханням, якщо є люди, які небайдужі до допомоги звичайним громадянам, які не хочуть здобути певний там піар або заробити якісь бали на рекламу і так далі, то я буду щиро вдячний, якщо ви приєднаєтесь до мого товариства, і ми разом з вами будемо допомагати мешканцям міста Дніпро. Артем Підгорний був сьогодні в нашій студії. Дуже дякуємо вам. Дякую. За вашу щирість, за любов до життя. А воно справді таке зараз вирує, незважаючи на те, що ми переживаємо, а все одно тут якраз найяскравіші емоції відкриваються. Так. Якщо це горе, то горе таке сильне. Якщо це любов, то любов. Якщо це щирість, то щирість є. І це все загострилося в Україні. Ми це все бачимо і ми розуміємо, хто ми насправді. Ось 100%. Так, зараз все стається у нас, і треба, мабуть, дякувати, що ми маємо все одно будь-яку можливість відкривати очі кожного дня, бачити це життя і, звичайно ж, радіти тому, що у нас є на сьогодні. Так. Дуже дякуємо вам, пане Артеме, і дякуємо за те, що ви робите для усіх, для нас, для звичайних українців, які також потребують великої допомоги зараз. Зустрінемось за декілька хвилин.